У Новомосковську попрощалися із загиблим рятувальником Ярославом Мірошником. 29-річний ДСНСник загинув, коли боровся з пожежею на нафтобазі в Новомосковському районі, куди окупаційні війська поцілили кількома ракетами. Провести в останню путь Ярослава зібралась уся пожежно-рятувальна родина – близькі та друзі. 18 червня надвечір одразу три ракетні удари наніс агресор по Новомосковському району. Влучив у нафтобазу. Вогнеборці моментально виїхали на ліквідацію пожежі. Вогонь не втихомирювався. Наступного ранку вибухнув резервуар з паливом. Вогонь забрав одного з рятувальників, які приборкували полум'я. То був Ярослав Мірошник. Всім допомагав. Така золота людина, золота дитина була. Такий хлопчик був. А останній день? Він у мене був, як наче спеціально. Бабушку обнімав, обнімав. Ну, все, каже, я вам подзвонив. І ото як пішов, я це вже три дні ждемо, і так і не появився. У ДСНС 29-річний Ярослав пропрацював лише рік. Він змалечку хотів бути рятувальником і свою мрію встиг втілити. Ярослав був водієм 31-ї пожежно-рятувальної частини Новомосковська. Того фатального дня теж керував пожежним автомобілем та слідкував за насосом, що подавав воду. Він мріяв стати офіцером, мріяв продовжувати свою службу, йому дуже подобалось. Він цим, як кажуть, хворів. Він мріяв про те, як він буде далі служити українському народу і спасати, рятувати людей. А ще Ярослав мріяв про мир. Навіть голуб'ятню завів на дідусевій хаті. Тримав одну породу голубів, які високо літають. Із загиблим вогнеборцем попрощалися вдома і на роботі та провели панихиду у церкві. Провести в останню путь Ярослава Мірошника зібрались сотні людей. Він дуже гарна людина, завжди усміхненим був. Нічого про нього, ні поганого не можна взагалі спам'ятати. Тільки за хороше, завжди усміхнений, привітливий, відкритий, щирий, добрішого нього. У хлопця залишилися батьки та дідусь з бабусею. Щоб вшанувати і Ярослава, одну з вулиць Новомосковська планують назвати на честь героїв-рятувальників. Яна Стриж, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».